Час подбати про добрий насінневий матеріал, адже запізніла весна не стала на заваді таких проблем у тих людей, які мають свої земельні ділянки і хочуть запастись добрим насінням. Отже, пане Михайло, що можна у вас тут придбати? Дійсно, цього року весна запізнилася, складна ситуація із погодою, але поряд з тим люди дбають, щоб щось посіяти, щоб щось зробити на своїх грядках, своїх городах. У нас, як всі роки, агроторговий дім Івано-Франківського насіння має весь асортимент насіння зернових культур. Це пшениця, яра, ячмінь ярий, овес, вікосуміші, насіння багаторічних трав, конюшина, люцерна, грясниця, ріграс, тимофіївка, насіння овочевих культур, всі в асортименті, також насіння картоплі, буквально на днях ми завеземо нові перспективні і сорти. Ми возимо із Алколу Мрія у Жатинський район, також з Ротинського району, де є вирощується насіння посівної картоплі зі Львова, з дослідної станції. Також у нас є, можна придбати мінеральні добрива, препарати захисту. Можна також і придбати інший посівний і матеріал. Ми працюємо в такому плані, більш от маємо схильність на населення, забезпечуємо населення посівним матеріалом. Для цього ми відкрили ряд магазинів в області, а також маємо ілерок при вході в нашу фірму для більшої зручності для покупців. Я бачила вас, всі зернові є в мішках. Наприклад, якщо приїжджають представники з великого господарства і беруть таким кілька мішків для посадки. От приходить людина, яка має, наприклад, 5 чи 10 сотих і хоче там, наприклад, купити якогось посівкового матеріалу, але мало, там 100 грам, 200 грам. Чи ви теж так продаєте? Так, ми можемо продавати і в роздріб, і через цей наш ілерок, або безпосередньо і на складі. Ми можемо, якщо там і купує, наприклад, центнер 2 і 3 в мішках і немає транспорту, ми маємо і газельку, можемо навіть людині за певну плату відвести і по місцю призначення цього насіння. І в роздріб можемо, хоче людина кілограм, пів кілограма насіння багаторічних трав, ми можемо це зробити. Скільки років вже існує ваша фірма і чи ви несете гарантію за те насіння, яке ви продаєте людям? Чи є нарікання на вашу фірму? Ну, яка от фірма давно працює. Фірма працює з 1979 року. Вона весь час має одну функцію забезпечення населення, також великих господарств і насінням. На протязі цих років ми стараємося, щоб як поменше рекламацій, хоча не без всяких і проблем, деколи бувають якісь рекламації. Ну, то насіння є насіння, але ми стараємося завжди, щоб людині дати таке насіння, щоб воно посіяв, воно зійшло, менше і бурянів, і хороші сходи були. Адже, здається, це сезонна робота, тобто в зимі ви не маєте такого руху тут. Найбільший такий час, де ваші працівники активізовані, де є багато покупців. Ну, це дійсно, воно зараз час такий сезонний нашої роботи. Ми працюємо переважно в скіпіковий період, це березень, квітень, травень, червень, потім серпень, вересень, жовтень, це і на осінь. Ну, період між цими періодами ми підготовлюємо насіння, чистимо його, затарюємо і готуємо, щоб потім могли людям і продавати. Як і населення, так і господарства. Де ви закуповуєте насіння? Чи ви купуєте у великих таких агропромислових комплексах, чи ви навіть у приватних, невеличких господарствах берете? Ну, стараємося насіння, особливо зернових культур, а також і інших таких закуповувати в насінницьких господарствах. У нас є в області ряд господарств, також і дослідна станція, де вирощують насіння першої репродукції. Ми стараємося купити там і насіння, воно чисте, воно провірене, воно відкаліброване, все зроблено для того, щоб воно відповідало тим стандартам, які вимагає і насіння. Також насіння, яке нам не стає, купуємо за межами області, також частково насіння овочів завозимо за границі. Цього року, як складний рік з насінням багаторічних трав, ми частину насіння закупили у Білорусі. Також купуємо насіння в окремих фермерів, які мають хороше насіння і займаються насінництвом. Дійсно, я переконалася в тому, що якщо людині не потрібно великого мішка насіння, то можна купити з такого малесенького мішечку. Що я собі зробила?